Чи чули ви коли-небудь про стан, коли ритми серця, дихання та артеріальний тиск перебувають у гармонії, що призводить до внутрішнього спокою, ясності розуму або, іншими словами, фізичної і психічної рівноваги в організмі? Цей стан також відомий як когерентність серця. На жаль, наш стрімкий сучасний спосіб життя і брак релаксації ускладнюють досягнення внутрішнього балансу, а принцип серцевої когерентності допомагає оцінити баланс нашого організму в будь-який момент часу. Тож, якщо вам цікаво, як працює ця концепція і як ви можете досягти внутрішньої гармонії, залишайтеся зі мною до кінця. Емоції відчуває не тільки розум, але й тіло. Для опису фізичних відчуттів, які супроводжують емоції, ми використовуємо такі вислови, як метелики в животі, скрутило шлунок або ком у горлі. Такі фрази, як стискається серце, розбите серце, моє серце забилося швидше або моє серце переповнює радість, описують емоції, пов'язані із серцем. Серце спілкується з мозком через нерви, гормони, кров'яний тиск і електромагнітні сигнали, надсилаючи більше повідомлень до мозку, ніж навпаки. І завдяки прогресу комп'ютерних технологій ми знаємо, що досягнення гармонії в роботі серця значно впливає на розум, настрій, працездатність та решту функцій тіла. Отже, що таке серцева когерентність? Когерентність серця – це не кількість ударів за хвилину. Когерентність вказує ступінь коливання інтервалу між двома скороченнями серця. Хоча можна подумати, що здорове серце б'ється дуже регулярно, як метроном. Насправді це не так. Наприклад, при 75 ударах на хвилину ваше серце б'ється не з однаковою швидкістю щосекунди. Темп постійно прискорюється і сповільнюється, що є нормальним. Іншими словами, проміжки часу між серцевими скороченнями постійно змінюються і є результатом взаємодії парасимпатичної і симпатичної нервової системи. Тож, зміна чи то варіабельність серцевого ритму є мірою когерентності серця, яка відображається змінами часових інтервалів між серцевими скороченнями. Вища варіабельність серцевого ритму свідчить про добре функціонуючу автономну нервову систему. Автономна нервова система поділяється на два відділи – симпатичний і парасимпатичний. Ця система регулює життєво важливі функції, такі як дихання, частота серцевих скорочень, температура та артеріальний тиск. Тож, збалансована автономна нервова система з постійною активністю як симпатичної, так і парасимпатичної систем є ознакою доброго здоров'я. Варіабельність серцевого ритму можна виміряти за допомогою спеціального обладнання – нейрофідбек, також відомого як біологічний зворотній зв'язок. Але не плутайте серцеву когеренцію і релаксацію. Хоча обидва стани можуть викликати розслаблення, серцева когеренція і релаксація – це різні речі. Когеренція серця пов'язана з особливим ритмом вашого серцебиття, який залежить від мозку та нервової системи, який можна побачити на кардіограмі. Релаксація – це почуття розслаблення. Коли ви розслаблені, ваш пульс зазвичай сповільнюється. Серцева когеренція може спостерігатися незалежно від того, сидите ви чи виконуєте фізичні вправи. І справа не в кількості ударів, а в тому, як кожен удар прискорюється або сповільнюється. Люди з високою серцевою когерентністю почуваються добре, ефективно використовують свою енергію та залишаються здоровішими в довгостроковій перспективі, порівняно з тими, у кого серцева когерентність нижча. Отже, когерентність серця – це баланс між ритмами тіла, такими як частота серцевих скорочень, дихання та артеріальний тиск. Коли ці ритми збалансовані, наш мозок, серце, нервова та гормональна система спілкуються між собою оптимально, а тіло ефективно використовує свою енергію. Це призводить до відчуття внутрішньої рівноваги та благополуччя.
У разі високої когерентності серцевого ритму спостерігається регулярна синусоїдальна картина варіабельності серцевого ритму. На цій ілюстрації ви бачите два різні стани. Перший – це серцевий ритм під час стресу, що характеризується збільшенням частоти серцевих скорочень та зниженням варіабельності серцевого ритму. Тут людина відчувала фрустрацію. Другий відображає високу варіабельність серцевого ритму людини, яку переповнювало почуття вдячності. Тож, коли людина перебуває в розслабленому чи щасливому стані, то її серце б'ється з меншою частотою і з більшою варіабельністю. Це означає, що інтервали між ударами серця змінюються більш різноманітно. Тоді людина відчуває себе комфортно, спокійно і може ясно мислити. З іншого боку, коли людина переживає стресову ситуацію, активується система – боротьба або втеча. Емоції, що виникають під час стресу, такі як розчарування та гнів, негативно впливають на серцевий ритм. Стрес призводить до підвищення активності симпатичної нервової системи і зниження функції парасимпатичної нервової системи. Частота серцевих скорочень зростає. Одночасно із цим варіабельність інтервала між ударами серця знижується, що свідчить про низьку когерентність серця. Така реакція під час стресу цілком нормальна і навіть корисна. Симпатична нервова система активує всі системи в нашому організмі, які нам необхідні для швидкої дії. Однак, якщо цей стан триває занадто довго чи виникає занадто часто, то це переростає в проблему. Когерентність серця залишається низькою через те, що баланс уже не відновлюється добре. Це може призвести до фізичних і психічних скарг. Тренування серцевої когерентності є ефективним і клінічно перевіреним способом заспокоєння автономної нервової системи і швидкого відновлення балансу після стресових ситуацій. У такий спосіб ви вчитеся краще контролювати своє тіло. Ви відчуваєте менше стресу і отже можете й далі функціонувати оптимально. Серцева когерентність ефективна в багатьох ситуаціях. Її пов'язують зі зменшенням симптомів посттравматичного стресового розладу, депресії, тривоги, розладів сну, кращим самопочуттям, зниженням артеріального тиску, зменшенням втоми, болю, зниженням рівня гормону стресу кортизолу і навіть ваги, а також із поліпшенням концентрації, процесів мислення та продуктивності. У спорті серцева когерентність використовується як техніка для покращення продуктивності та психічного здоров'я спортсменів. Вона передбачає синхронізацію дихання та серцевого ритму для зниження рівня стресу, збільшення впевненості в собі та концентрації. Ця техніка також може допомогти швидше відновитися після різноманітних травм. Когерентність серцевого ритму можна розраховувати шляхом аналізу варіабельності серцевого ритму з допомогою спеціального обладнання або програмного забезпечення, такого як електрокардіограф або монітори варіабельності серцевого ритму. Ці пристрої вимірюють зміни часу між кожним серцебиттям і не дають зворотній зв'язок щодо рівня координації серцевої діяльності. Якщо людина використовує зворотний зв'язок для контролю серцевого ритму, вона може навчитися свідомо знижувати частоту серцевих скорочень за допомогою регулярної практики. Крім того, деякі додатки або програмне забезпечення можуть відстежувати когерентність серця, використовуючи дані з портативного пульсометра. В інтернеті циркулюють різні методи самостійного підрахунку варіабельності серцевого ритму за частотою пульса, приміром. Хоча пульс і може бути використаним для орієнтовної оцінки серцевого ритму, він не є точним інструментом для вимірювання когеренції серця. До того ж, інтерпретація результатів може бути складною. Її має виконувати кваліфікований фахівець.
З практикою більшість людей можуть досягти серцевої когерентності за лічені тижні. Отже, як можна її тренувати? Є кілька технік, які ви можете використовувати, але одна з найпростіших і найефективніших – це коротка вправа «Свідоме дихання з фокусом на серці». Ви можете знайти її на моєму каналі. Посилання я залишу під цим відео. Інша хороша альтернатива – це прогресивна м'язова релаксація за Джекобсоном. Але такі практики, як самогіпноз, медитація, йога, вправи на глибоке дихання, методи візуалізації, а також майндфулнес можуть потенційно допомогти підвищити когерентність серця. Ці практики сприяють розслабленню та зниженню стресу, що сприяє більш стабільному та збалансованому пульсу. Когерентність серця можна легко натренувати та покращити навіть під час фізичних вправ. Люди, що займаються бігом, мають більш спокійне та регулярне дихання, що сприяє вищій серцевій когерентності. Ось чому бігуни, як правило, мають вищу варіабельність серцевого ритму порівняно з небігунами. Але не обов'язково бігати. Кардіотренування загалом і навіть тривалі прогулянки є хорошою альтернативою. Спробуйте прогулятися на природі та зосередитись на глибокому, спокійному диханні, насолоджуючись довкіллям. Це природним чином підвищить когеренцію серця. Біофідбек, чи то біологічний зворотний зв'язок для покращення варіабельності серцевого ритму – це метод, який використовує технологію для відстеження моделей серцевого ритму. Він показує проміжок часу між ударами серця і те, як тіло реагує на стрес і розслаблення. Використовуючи біофідбек, люди можуть контролювати частоту серцевих скорочень і покращувати когерентність серця. Датчики на шкірі вимірюють частоту серцевих скорочень і відображають дані в реальному часі, даючи змогу людям бачити, як їхнє дихання та методи релаксації, які вони використовують, впливають на частоту серцевих скорочень. Ця інформація може бути використана для покращення когерентності серця та здоров'я серця загалом. І нарешті, на ринку є кілька додатків, які стверджують, що допомагають із когерентністю серця. І хоча деякі з них були протестовані в дослідженнях, ефективність та надійність цих додатків може варіювати. Напишіть у коментарях, чи є у вас досвід тренування серцевої когеренції. А якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться та поділіться ним з іншими. Дякую за перегляд, до зустрічі!